Новозавітнє благовістя обертається навколо молитви. Немає конкретної молитви за душі, немає відповіді. Я вважаю, що Любомир хоче бачити більше плоду у вас. Я думаю, Любомир хоче бачити чоловіків, які народяться згори. Щоб ви не просто говорили з чоловіками, а допомогли їм народитися згори. Нам треба це пам'ятати, нам треба допомагати чоловікам народитися згори. Зараз ми роздамо вам матеріали по вивченню Біблії, і ми будемо проводити з вами заняття по вивченню Біблії. Переконайтеся в тому, що матеріали у вас тією мовою, що вам треба. Російською мовою підіймайте руку. Вітаємо, брати, вітаємо. Брати з далекого сходу приїхали. Займайте місця, отут місця багато. Займайте місця, будь ласка, брати. Тут комфортно, затишно. We have lots of Ukrainian material for you. В нас маса матеріалів української мови для вас. We need Russian materials here for the brothers. Брати, вам російською чи українською краще? Російською. Російською, я думаю. Everybody has a paper? У всіх матеріали є? Okay. Кому ще не видали? After lunch. Після обіду ми будемо в групах по троє обговорювати це заняття по вивченню Біблії, там, де ви є, на своїх місцях. Тому вам треба бути підготовленим до цього. І ми попросимо вас обдумати три запитання. Які абсолютно нові елементи є в цьому вивченні Біблії? Що є найбільш важливим для мене? І яким чином я можу використати це у моєму місті? Тож в кінці ми запитаємо вас, з якими чоловіками ви захочете це використати? Як звати тих людей, з якими ви захочете проводити це вивчення Біблії? Ми хочемо, щоб ви навчилися це застосовувати прямо перед тим, як ви поїдете додому. Як ви будете це використовувати? Артем наступної години проведе демонстрацію уроку. Я зараз просто це поясню. Тут 16 пунктів. І на кожній зустрічі вам треба виконувати ці 16 пунктів. На кожній зустрічі вам треба проходити пункти 1, 2, 3, 4, 16 пунктів. Якщо ви будете це робити, тоді життя людей буде мінятися, переображуватися. Це вивчення Біблії повинно проводитися тільки з невіруючими, з неспасеними людьми. Ніякої суміші віруючих і невіруючих. Собаки і коти не будуть їсти одночасно з однієї миски. Треба годувати їх окремо. Ніяких жінок. Ви в шлюбі, так? У вас є жінки там. Навчіть свою дружину це робити, проводити це з жінками. А у вас двоє чоловіків будуть в залі з вами займатися. А там прийде одна жінка, хай ваша дружина з нею займається на кухні. Щоб це було абсолютно окремо. Не віруючі чоловіки. Перше. Хто-небудь, прочитайте. Перший пункт, будь ласка, прочитайте.
Читайте голос. На початку зустрічі представтеся. Подякуйте господарю за запрошення. Висловіть вдячність всім за присутність. Знайомтесь, діліться подарунками, їжею, будьте щедрими. Дякуємо. Лена, є з українськими для Андрея? Будь ласка. So number one. Перший пункт. You need to introduce yourself to each other. Вам треба представитися. Ми це сьогодні будемо практикувати. Ви побачите, як Артем це практикує. Питання в тому, що це вивчення Біблії. Не є вивченням Біблії як таковим. Старий розбор Біблії був присвячений Біблії. Вона була важливою. Хочете чи ні, вона важлива. А це вивчення Біблії, зосереджене на людях, сконцентроване на людях. Що тобі треба в житті? Що тобі треба в твоєму серці? Все сфокусоване на людях. І таким чином ми використовуємо Біблію як Божу звістку для людей. Другий пункт. Будь ласка, хтось прочитайте. Другий пункт. Передайте мікрофон, брату. Що хорошого сталося з вами на цьому тижні? Що хорошого сталося з вами на цьому тижні? Я отримав машину. Він отримав машину. Ти отримав машину. Що в тебе хорошого було на цьому тижні? Дозвольте вам розповісти, що хорошого було. Що зробив Ісус? Думаєте, місяць тому, десь так, за вечір до семінару, щось сталося таке, що я спати не міг. У мене сну було лише півтори години. Я сказав, алелуя! This is going to be interesting tomorrow. Завтра буде цікаво. I'm going to see what you're going to do. Я побачу, що ж ти зробиш. And I'm going to be angry. Я буду злитися, буду розстроєний, буду забуватися. Whatever you want to do, Lord. Господь, як хочеш, це твоє діло. And it was a wonderful conference and God. Це була прекрасна конференція, і Бог якимось чином щось зробив. And nobody ever commented on a negative happening. Ніхто нічого негативного не прокоментував. And I said, God, you did that. Я кажу, Боже, ти це зробив. Not for me, but in me. Не для мене, але через мене, в мені. We were a little bit low on money. У нас трохи бракувало грошів. And at one time, just around the holidays, four different people sent in money. І десь на свята буквально чотири окремі людини надіслали гроші. Невеличкі суми, одна велика сума. Я був просто в шоці. Вау! Справді. Це те, що нам треба, це те, що я сподівався. І я дякую Богу. Я побачив, як Ісус зробив ці дві речі. Потім пройшло тижня два з половиною тому. Somehow or another, God gave my wife a whole new energy. Так чи інакше, але Бог дав моїй дружині абсолютно нову енергію. So we're getting up at 6 o'clock every morning. І ми підіймаємося кожного ранку о 6:00. We do our Bible reading. Ми читаємо Біблію. And then we work. Потім ми працюємо. And she got a lot of things done. І вона багато що встигає зробити. Вона так здивована була, що в неї ще є така енергія. В неї такої енергії вже місяців 6-8 не було. Я ледве міг з ліжка вибратися о 7:30. Потім буквально на цьому тижні. У вівторок. В неї було свято дня народження, і це було просто фантастично. Приїхала з Америки наша невістка, привезла двоє маленьких діток.
І ми просто були переповнені. As missionaries, we don't very often have an opportunity to celebrate. У нас, як у місіонерів, не часто є можливість святкувати сім'єю. And then just this past night, і от минулої ночі I slept for 5 hours. Я проспав 5 годин. Гарних, прекрасних 5 годин цілком. Більшість ночей, як тільки я ліг, мене просто переповняє біль. Просто біль. І всю ніч у мене біль. Біль, заснув. І отак цілий ніч. Деякі ночі я прокидаюся кожної години. Кожної години щось зробити з руками, з ногами. Бо в мене біль. День цілий стою, нормально немає ніякої болю. Лягаю, біль. Вчора, минулої ночі, ніякого болю. Ніякого болю. Я настільки розслабився, спав. Алілуя. I do see number two. Тож я бачу номер 2. And then number 3. Номер 3. Хто-небудь прочитайте номер 3, будь ласка, передавайте далі мікрофони. Номер 3. З якими труднощами ви зіткнулися або які потреби у вас виникли? Дякуємо, брате. Last night my wife got a phone call. Минулої ночі моя дружина отримала телефонний дзвінок. Her mother in America fell out of bed. Її мати в Америці упала з ліжка. And, her bone was cracked. І тріснула кістка. So, for old people that often means that they slowly going to die. Для старих людей це часто означає, що вони будуть повільно помирати. So they took her immediately to the hospital. І одразу ж повезли в лікарню. And this morning she got a phone call. It was a false alarm. Цього ранку отримала телефонний дзвінок. Yes, she fell out of the bed. Хибна тривога. But так. The bone is not damaged, nothing is wrong. З ліжка випала, але кістка не пошкоджена. Тож її дозволили повертатися. Але вчора реально трудно було. When the funeral comes, and it will come. Знаєте, коли підходить поховання, а воно прийде. We'll need to go to America to take care of that. Нам доведеться їхати в Америку для того, щоб подбати про поховання її мами. Батько її на небі. А мама чекає, поки туди їде. Четвертий пункт, будь ласка, хтось прочитайте четвертий пункт, у кого мікрофон. Які потреби людей у вашій громаді? На особа індивідуальне служіння. Дякую. Дякуємо. Які потреби людей у вашій громаді? Оце те, на чому ми хочемо вас зосередити. Сьогодні, після обіду, коли ви будете про це говорити, що є такого у вашому населеному пункті, що могли б зробити ви, ваша церква? Якусь потребу сповнити? Що там є? Якась фізична потреба? Так багато людей існує, яким треба якась допомога. У правій колонці тут написано, на чому фокусування, чому ми це робимо. What do unbelieving men think about? Про що думають невіруючі чоловіки? I, я, me, мені, myself, okay? Моє, I need a bottle. Мені треба пляшка, I don't have a job. Мене немає роботи. My wife doesn't like me. Моя дружина мене не любить. Money. Я мало заробляю. Everything begins with one word. Все починається з одного слова. I. Я. And in this Bible study, а на цьому вивченні Біблії, we are going to produce Christian workers. Тут сказано, що ми збираємося зробити з людей християнських працівників. У тебе є 4 кандидати. 4 людей, народжені згори. 4 кандидати, щоб займатися духовною працею. Цим людям треба, щоб їхній менталітет помінявся. І замість того, щоб кожне речення починати зі слова «я», воно має починатися зі слова «він», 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 «він». That's the change that needs to take place. Отака зміна має відбутися.
Let's look at number 5. Давайте п'ятий пункт розглянемо. Будь ласка, читайте п'ятий. Just stand up and read it. Підводьтеся і читайте п'ятий. Легше читати, коли підводишся. Чи можемо ми як група допомогти один одному в задоволенні цих потреб? Дякуємо. So here we see the point is caring for others. Ось бачимо ми цей пункт. Турбота про інших. Права колонка. Ми 2 роки вже працювали в напрямку змін в нашій деномінації. Our denomination needs to become known in Ukraine. Нашій деномінації треба стати відомою в Україні як деномінація, яка допомагає людям. We need to help people. Нам треба допомагати людям. Нам треба це робити постійно. We have the church planters who took this. У нас є організатори церков, які проходили цей семінар 2 роки тому, зараз вони організують церкви. Я ставив їм ці запитання. Вони просто так пожинали плечами. Що, свідчень немає? Ви цього не робите? Ні. Авраам! Та це для нас стало образом життя. Це нормальна річ для нас. Ми постійно це робимо. Ні про що засвідчити, ми просто постійно це робимо. І це те, що Бог має для вас, для вас, для вас, для вас, для вас, для вас. Він хоче, щоб ви стали баптистами з хорошою репутацією. Тільки після цього, можливо, ви зможете стати п'ятдесятником. Спочатку треба стати баптистом з гарною репутацією. Шостий пункт. Про що ми говорили минулого тижня? Okay, what did we talk about last week? Про що ми говорили минулого тижня? Okay, so we don't have that. Ну, у нас цього немає. Зазвичай, то ти проводиш вивчення Біблії раз на тиждень. In a rep center sometimes they do it every day. В реп-центрах інколи це роблять кожного дня. Repeats. Тобто це повторення. So that people remember what, щоб люди пригадали, що ж вони раніше вчили. Щоб вони могли вам розповісти про це. Ви пастор? Не питайте людей у вівторок, про що я проповідував. Бо якщо ви запитаєте, наступного тижня ви вже припините свою діяльність пасторську. Because they won't remember. А вони не пам'ятатимуть. Most cases our people don't remember. У більшості випадків наші люди не пам'ятають. So you need to hold people accountable. Тож, треба, щоб була підзвітність. Accountable in the, бачите, підзвітність в Писанні. Права колоночка. Підзвітність в Писанні. The Bible needs to have priority. Біблія повинна бути пріоритетом. Не ваше вчення, не ваша лекція. But the Bible. А Біблія. Next, let's read number 7. Наступне. Читаємо номер 7, будь ласка. Володя. Ми поділились тим, що ми ізучали на прошлой неділі. Дякуємо. So here is the idea that ось вам ідея. Після урока невіруючий чоловік, ваші 4 невіруючих чоловіків, вони мають про це розповісти своїм дружинам. Або іншому п'яному другові розповісти про це. Якщо люди не будуть говорити про Ісуса, Ісус не буде реальним для них. And that's why we have so many of our Baptist churches suffering. Ось чому так багато наших баптистських церков страждають. Because people, our members do not talk about Jesus. Бо люди, наші члени церкви, не говорять про Ісуса. What does Romans 9:10 say? Що сказано в посланні до Римлян, 10 розділ 9:10? Believe on the Lord Jesus Christ. Віруй в Господа Ісуса Христа. What do you do? Що ти робиш? Дві речі. You believe in your heart. Ти віруєш серцем своїм і and you confess him with і визнаєш своїми вустами. Okay.
In Hebrews we read that Послання до євреїв ми читаємо. Що ми маємо приносити жертву на хвали нашими вустами. Чому і важливо всім розповідати про цю машину? Важливо всім розповідати про ваше свідчення. Важливо розповідати всім про те, що Ісус робить у вашому житті. Вам треба навчитися це робити. Восьмий пункт. Так, так, так. Як ви приміняли на цій неділі то, что мы изучали на прошлой неделе. Okay. Дякуємо. So number 7 is whom did you share? Сьомий пункт. З ким ви поділилися тим, що ми вивчали? And this is for you too. Це і для вас також. І для вас. І для вас. Okay. When you go home tomorrow, коли ви завтра поїдете додому, are you going to talk about what you learned here? Чи будете ви розповідати про те, чому ви тут навчилися? Are you going to tell somebody? Чи ви будете розповідати комусь про це? You have a wife? У вас є дружина? You have a girlfriend? Є подружка? You have a church? Є церква? You have testimony? Є свідчення? It's important to talk about it. And важливо про це говорити. А потім, how did you apply this week? What як ви застосували на цьому тижні те, що ми вивчали? So beside talking, окрім розмови, okay, something needs to happen. Щось okay? має відбутися. Something needs to happen. Something needs to happen. Okay? Щось має відбутися. You need to do something. Вам треба щось зробити. Okay? Do like I do. I do exercise. Зробіть так, як я роблю. Я вправи роблю. 50 разів. Then I do 50 times. 50 разів так, 50 разів так. 50 times. 50 разів. Something needs to happen. Щось має відбутися. Okay? And if nothing happens, а якщо нічого не відбувається, if a plant doesn't grow, якщо рослинка не росте, what happens? Що тоді буде? It falls asleep and then it dies. Воно помирає. Знаєте? Цьому в наших церквах ніхто не вчив. В нас немає такої ідеї в наших церквах, щоб взяти такого огидного невіруючого, як оце Женя, і зробити з нього духовного працівника. All we have is repent. Все, що в нас є, кайся. And then, ну, ви є ще молодой. Жалко. Сидіть довго, до смерть буде. Дайте, брата, друзі, лучше. Ось такое. Ви тоже кається, і ще, ну, може бути, 10 лет, друзі, буде небо. А для решти печалька. Довго сидіть, поки не помреш. А це все треба поміняти. Читаємо 9-й пункт. Давайте прочтем несколько раз, послушаем и запишем отрывок Писания на эту неделю. Okay, would you take Psalm 57, please? Візьміть, будь ласка, 57-й псалом. 57-й псалом. Продемонструємо зараз. Okay. У кого 56-й, у кого 57-й? Прочитайте, будь ласка. Okay, ask the pastor, he's a good reader. О, пастор гарно читає, хай він прочитає. Read the psalm. Прочитайте весь псалом, будь ласка. І потім ми вас запитаємо, чи зможете ви з цього псалма щось повторити. Okay, go ahead. Stand up. Будь ласка, підводьтеся, читайте. Помилуй мене, мій милосердний Боже. Помилуй мене, бо до тебе вдається душа моя. І в тіні твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мене. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який мене вислухає та чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість за правду свою на душу мою. Знаходжуся я серед чоловіків, серед левів, цих чоловіків, супротивників, що людських синів пожирають. Їхні зуби, як спистой та стріли, а їхній язик – гострий меч. Піднесися ж, о святий, праведний Боже, над небо, а могутня осяйна слава Твоя над всією землею. Супротивники приготовили пастку для стіп моїх, душу мою нахилили. Ці чоловіки викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі.
Моє серце зміцнилося в тобі, Боже, який відкупляє своїх. Зміцнилося серце моє, я буду співати та славити тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів. Я буду співати тобі між чоловіками мого міста, бо твоє дорогоцінне милосердя, велике воно аж до неба, а правда твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, всемогутній правителю, у силі над небо, а осяйна слава твоя над всією землею. Дякуємо. Тут сказано, прочитайте цей уривок декілька разів. На цих заняттях по вивченню Біблії немає ніякого викладання. Ніхто нічому не вчить. Ніхто не проповідує. Ви не об'ясняєте Біблію. Ви нічого не поясняєте. Ви просто читаєте Біблію декілька разів. І подивіться, мета, другий бік колоночки. Це вивчення Біблії. Писання грає головну роль. Ми вважаємо, що Біблія говорить до людей. Це Божий меседж до людей. Божа звістка. Wait a minute. Ви не робите отак. Чекай хвилинку, я зараз поясню. Ти знаєш, що ти досить таки тупий, а я дуже умний. Біблія гарна, але ось я давай тобі поясню. Такого немає. Немає. Біблія і тільки Біблія. Ви декілька разів її прочитали, а потім іде 10-й пункт. Хто прочитає 10-й пункт? У кого там мікрофон є? 10-й пункт. Саш. Как это сказать собственными словами? Давайте подведем итог по отдельности или всей группой. Дякуємо. Дуже добре. Ви можете нам щось розповісти про цей псалом своїми словами? Там, як я зрозумів, із того, що написано, необхідно взивати к Богу Всевышнему. І Бог, Он буде відповідати. Он слышит нас. Okay. I think that's a pretty good summary. Okay. Я думаю, це досить таке. Давайте 11-й номер, хай хтось прочитає. 11-й пункт. Якщо так, підводьтеся. Якщо ми щось не так переказали або додали щось того, чого немає в тексті, давайте разом це виправимо. Ми запитаємо один одного, звідки саме це в цьому уривку взято сказане. Дякуємо. Дякую. Нічого не хочете додати в плані цього псалма до слів брата Саші, що він сказав? Мені сподобало тут 8-й вірш, що серце зміцняється в Бозі, в ньому сила, черпать силу в Господі. Дякуємо. Хтось іще хоче прокоментувати, брат Євген? Тут мова йде ще про пастки, які готує цей світ для людини. Але хто може захистити від цих пасток? Тільки Бог. Я хочу додати, що тут сказано, що душа моя буде лікувати, коли я увижу спасіння від Господа. Тоже про обновлення душі. Пробудись, душа. Тобто, наші емоції при познанні Ісуса настільки возликуються, що утренняя заря віддихає по сравнению з тою радостю, яка переповняє мене. І це я буду говорити всім мужчинам, які будуть мене окружати. Дякую, це прекрасно. Юра, я хотів би, щоб ви прочитали праву колоночку. Номер 11, права колонка. Підвіжіться, трохи задумався зараз. Самовиправлення за допомогою авторитету Божого Слова. Дякуємо. Read the whole thing. There's more than that. Ну, у нас все, да. Да,
Okay, in English, we are dumb people. English people are dumb people. You got the same thing all over again. Okay. So, yes, thank you. Ну, ми, знаєте, англійського походження ми трошки туповаті. So what happens is we read it several times. Проблема в чому? Ми читаємо декілька разів. Then you have different people. Потім у вас говорять різні люди. Orally saying what it means to them. Вони вусно говорять, що це для них значить. Вони висловлюються. І люди в групі беруть участь. Ви не читаєте лекцію. Ну, я знаю, ви багато любите говорити. І ви багато любите говорити. Але говорять люди, а потім у вас дискусія. Ви ділитеся своїми думками, ви ведете дискусію. Давайте прочитаємо 12-й пункт, будь ласка. Хто тут у нас не читав? Емік, давай читай 12-й пункт. Обсудите отрывок, используйте вопрос для открытий, чтобы возвлечь группу в обсуждение, чтобы вам понравилось в этом отрывке. Взволновано ли вас, взволновало ли вас что-либо? Почему? Чтобы вы узнали из этого отрывка о Боге, человеке, жизни, что этот отрывок говорит вам о жизни, которую желает Бог. Дякую. Я вважаю підсумок цьому наведений з правого боку. Мені подобається підсумок з правого боку. Знання Бога і Його бажання. Бог хоче зробити тебе прекрасною людиною. Бог хоче тобі допомогти. Бог хоче щось особливе в твоєму житті зробити. У Бога є бажання. І ти знаєш, Його бажання завжди добре. Воно завжди прекрасне. І це можливість дізнатися про Бога і Його бажання щодо тебе. Він хоче, щоб ти більше насолоджувався Ісусом. Що ти маєш робити? Ти говориш про Нього. Якщо ти говориш про Ісуса, ти більше Його починаєш любити, більше насолоду отримаєш від Нього. 13-й пункт, будь ласка, хтось прочитайте 13-й пункт. Як ви зможете, будете застосовувати це у своєму житті? Якщо ми віримо, що цей уривок від Бога, як ми маємо змінитися? Як ми проявляємо послух у тому, що ми сьогодні вивчили? Ми читаємо Біблію не лише для того, щоб отримати знання. Давайте будемо вірними, щоб довести діло до кінця. І будемо підзвітні один одному. Відкриття, писання, послух, священство віруючих. Дякуємо, дуже добре. З правого боку ви бачите мету цього пункту, цінності, для чого ми це робимо, послух і підзвітність. Практично це означає як і коли. В роботі, яку ви будете виконувати вдома, ми сподіваємося, ви будете це робити. Ми попросимо вас провести цей проект. Кожен з вас індивідуально має дослідити книгу приповісті Соломонових. Кожного дня, з кожного розділу виписуйте щось таке, що ви хотіли б зробити. Як ви хотіли б проявити послух, послухатися, послідувати цьому. 14-й пункт, будь ласка. З ким ви будете ділитися тим, що вивчили на цьому тижні? Дякуємо. З ким ви будете ділитися? Ми це раніше вже говорили в уроці.
With whom did you share from this past week? З ким ви ділилися минулого тижня? Пам'ятаєте? Now is the Bible study. А тепер вивчення Біблії триває. У мене питання. З ким ви будете ділитися цим? You have somebody? Є хтось? You want to share with Pablo, okay? With Pablo. Pablo, with whom are you going? Павло, ви з ким поділитися? With my wife. Okay, he's going to share with his wife. А він з дружиною поділиться? Okay. So that's good. Це добре. Нам треба ділитися тим, що ми вивчили. 15-й пункт, читайте, будь ласка. Просити групу визначитися, кого вони знають у потребі, і вирішити, як вони в цій потребі допоможуть. Запишіть або запам'ятайте названі дії до наступного тижня. Дякуємо. Амінь. We're going to do that later on today. Ми це пізніше сьогодні будемо робити. So we're going to ask each of you to ми будемо кожного з вас питати, що ви зможете зробити у себе на вулиці? Shovel some snow. Сніг покидати. Clean some garbage. Сміття прибрати. Okay. Help somebody that needs help. Допомогти тому, кому треба допомога. One of our boys. His mother was not a believer. Одного з наших хлопців мати була невіруюча. So I asked him, how are you going to change? Я питаю, як ти збираєшся помінятися? To show that God is real in your life. Щоб показати, що Бог є реальним у твоєму житті. He said, і він сказав, I'm going to do the dishes for my mother. Я буду мити посуд для моєї мами. Yes. Так. He found something. Він знайшов щось таке, чим він міг би продемонструвати своїй мамі, що він реальний віруючий, реальний послідувач Ісуса. Що сказав Ісус? Don't be doers of the word. Не будьте виконавцями слова. Okay, be listeners only. Будьте лише слухачами, так? No. But I saw some of you. Але я бачив, not reading the Psalms. Як дехто з вас не читав псалмів. You were listening, ви слухали, but you weren't participating. Але самі участі то не брали. Right? Так? Okay, so that needs to be changed. Це треба поміняти. Okay, so let's do number 16. Давайте номер 16 почитаємо. Будь ласка, 16 номер. Молитва при виході, щоб Бог, благословив кожного. Дякуємо. Okay, thank you. The leader gives a blessing. Лідер дає благословення людям. It's not just God bless the people. Це не просто слова Боже благослови людей. It's a gift from God. Це дар Божий. Lord, I know that his wife doesn't know you yet. Господь, я знаю, що його дружина ще тебе не знає. Would you do something beautiful in his marriage? Зроби щось прекрасне на цьому тижні в його шлюбі. You give that gift. Ви даєте цей подарунок? Lord, I heard him talk about his boss several times. Господь, я чув, як він декілька разів говорив про свого начальника. Show this boss. Покажи його начальнику. They have some spiritual interest in his life. Щось таке, щоб у нього з'явився духовний інтерес в житті. Кожному із чотирьох людей ви даєте дар. Ви називаєте ім'я Григорій, Володя, Антон, Саша. And you think what you know about their life. Ви думаєте, що ви знаєте про життя цієї людини? And you ask God, і ви просите Бога, to do something. Щоб він щось зробив. You want to give. Lord, ви хочете дати. Господи, я просто хочу, щоб ти щось дав його начальнику. Lord, I Господь, just want to give something beautiful. Я хочу, щоб ти щось прекрасне дав в його шлюбі. І ви молитеся конкретними молитвами, щоб людина це отримувала як подарунок. Питання є? Когда мы вот таким образом благословляем людей на расход, они очень сильно сопротивляются, они выражают недовольство, несогласие с этим. И это очень неприятно, но проходит время, и все меняется. Вот такое свидетельство. У нас жила одна сестричка, но она с района, и нашла здесь работу, ну, во Львове работу. А доезжать долго, мы взяли ее к себе, она жила у нас, и каждое утро, когда она уходила, пока она красилась, я ей читал Библию.
И при выходе я или жена ее благословляли. Она такую нетерпимость проявляла. Мне надо идти на работу, вы меня тут держите. И убегала. И через неделю, буквально, даже нет, чуть больше, около месяца прошло, она не уходила из дома, вытаскивала нас откуда, где бы мы чем ни занимались. Ну, не уйду, пока вы не благословите. Это меняет людей. Аллилуйя. Jesus came. Вы бачите, прийшов Ісус. Прийшов Ісус. Спочатку Він був інструментом Ісуса. Потім прийшов Ісус. Що ми тут читаємо? Ісус посилав учнів по різним селам, щоб про Нього говорили, а потім Він сам пішов туди. Вони говорили. Вони заставляли її це робити. Вони це робили. А потім в серці її Ісус створив це бажання. Мені ж треба щось отримати від Бога перед тим, як я піду на роботу. Це абсолютно новий образ життя, правда? Це абсолютно новий образ життя. Взяти цього невіруючого і зробити з нього християнського працівника. Як ви думаєте, в процесі з вами що станеться? Коли ви таке будете робити? Як ви думаєте, що з вами станеться? You will become beautiful hero. Ви станете прекрасними героями. Так чи інакше, ви станете героєм в своєму районі, в своєму населеному пункті, для когось. Прийде час в вашому житті, пройде рік, і ви спитаєте, а хто я такий, що ж зі мною сталося? Я набагато прекрасніший став. Благодать Божа щось мені робить. Це те, що відбудеться. Окей. Авраам, we have a break now. We have a break now. Okay, so we have a break. У нас зараз перерва. Після перерви у нас буде демонстрація. Кортем проведе по цим пунктам. Ви будете на них дивитися.